Доброго дня, друзі! У нас наступна серія нашого підкасту. Ми сьогодні будемо говорити про карате з заслуженим тренером України Йористовичем Богданом. Сьогодні будемо аналізувати чемпіонат світу, який проходив в Туреччині, і поговоримо трошечки про чемпіонат України, який нещодавно відбувся в нашому рідному місті, в місті Львові. Тому, Йористович, добрий день. Доброго ранку. Доброго суботнього ранку, так як записуємо це все в суботу. Ну і перш за все хотів би в загальному послухати вашу думку стосовно чемпіонату світу, який відбувався в Туреччині. Що взагалі думаєте? Який результат? І взагалі, на вашу думку, як виступала молодіжка наша? Ну, якщо почати з самого верху, тобто з таких геополітичних моментів, я рахую, тут можна оцінювати двояко. Тобто це рекордний чемпіонат світу, тобто рекордна кількість країн, рекордна кількість учасників. І оці острахи всі, що після Олімпіади буде спад карате, що молодь не буде займатися карате, ми бачимо, що це не виправдалось, і звичайно, що це дуже тішить, тому що ми бачимо перспективу. Ми розуміємо, що перспектива в молоді. Якщо рісти, де? Так, поки молодь тренується, є перспектива, вони будуть працювати подальшому на результати. Якраз у цих, не пам'ятаю, скільки там, 86, по-моєму, країн, і 1600 там, чи 600, чи 400 учасників, це колосальна кількість спортсменів, які приймають участь в одних змаганнях. І це, звичайно, тільки з тим треба привітати от WKF. І з другої сторони, це обрання нового старого президента. Все-таки я рахую, це що безмінно. Це без змін. І перспектив, я думаю, ніяких таких обнадійливих нам не треба чекати. А як взагалі вважаєте, от людина, якщо настільки довго сидить на... Ну, ні, я переформатую запитання. Як, на вашу думку, наскільки довго людина може сидіти на певній посаді? Так, це в політології це вже визначено. Так? Два терміни максимум. Два терміни. Це 10 років. На третій термін міняється все. Міняється відношення до влади, міняється відношення до команди, міняється відношення до оточуючих. Це нормальні процеси. Тому в європейській, скажімо, політології от, момент, два терміни на вибори – це класика. Це щодо політики, щодо спорту, я думаю, що ще швидше динаміка має бути. Ну, але то таке. Ну і відповідно, ми чудово розуміємо, що ці перспективи на Лос-Анджелес, а тим більше на Австралію, це для нас дуже примарними стають зараз у цій ситуації. Ну, але повертаємося до чемпіонату світу. І виступ нашої команди з точки зору знов рекордів, так, є рекорд, але ми маємо розуміти, що чемпіонат світу в молоді – це трьохрівневий чемпіонат світу. Тобто це кадети – це одне, юніори – це трошки інакше, а молодь – це зовсім інша галактика, яка виконує взагалі інші завдання, тому що це вже ця категорія спортсменів, які заходять 18 і старше. І якщо говорити з точки зору аналітики по цих трьох напрямках, кадети втішили. От насправді кадети втішили, хороші поєдинки, хороший виступ наших спортсменів, треба привітати. Але знову я так в тому плані трошки такий цинічний. Я, до речі, цю цитату вживав на семінарі тренерів, який проходив у Львові, що кадети – це ця категорія вікова, перед якими ще все попереду, але скоріше всього, що все позаду. Тобто, і це треба нам розуміти. І... Ну, ви розумієте, про що. Да. Ну, я думаю, що всі розуміють. Я думаю, що всі розуміють. Статистика міжнародна така, що перенесення результатів мінімальне. От якраз саме в кадетських категоріях мінімальне. І так, хороші результати, але ми не маємо це робити за основу там, успіху от, виступу української команди. Ну, і в довгій перспективі важко розцінювати кадетів як потенційних дорослих. Так. Ну, ми це ж так само... Організм зношується, травми і так далі, і тому подібне. Тобто таке. А от юніори так само, ну, молодці, в принципі, так. Ну, так рівно досить. Ну, кадети, і юніори взяли медалі. Так. І... А от молодь розстроїла. Особливо дівчата дуже сильно розстроїла. Я так, чесно кажучи, надіюся, ви чекали, що більше буде медалей саме по дівчатах. І от таке, скажімо, певною мірою в мене був такий навіть шок від того, коли я побачив результати жіночих виступів. Ну, молодець Філіпа. Все-таки мінус 60. Давно в нас не було от, нормальної медалі мінус 60. Він все-таки добився свого, все-таки впертий хлопчина, який знає, що він хоче. Навіть дуже. Хороший спортсмен. І, в принципі, зараз він це завдання виконав. І врятував, по суті, молодіжну команду від не дуже хорошого виступу. Ну і третій компонент – це все-таки та історія з тренерами, яка також мене... Ну, ми зараз про це поговоримо. Сильно розчарувала. Судівство. Дивіться, так само були суддєю, так само практикували. Перфектно, знаєте, правила.
як хороший якісний тренер. Що ви скажете от по тій от ситуації? Ну дійсно, ситуація неординарна. До того моменту я сам особисто не знав, що так можна. Да? Можна по одній лінії покарати два рази. Олія Євгенівна знала про це. Ну, я вже коли її питався, то вона казала, що да, це можливо, але в практиці вона ще такого не бачила і сама ніколи в житті таке не практикувала, скажімо так. Що взагалі скажете от по цьому поєдинку? Я рахую, що це політичний момент. Ну, моя така думка, що це політичний момент. Ми розуміємо зараз ці підводні течії, які всередині ВКФ. Угу. І оцей іранський суддя, з яким ми особисто зустрічались, і він приймав рішення, яке мене лякають просто-напросто. Він завжди до нас такий. Я завжди, коли він чи кутовий суддя, чи рефер, я завжди напружуюсь, коли, тому що я знаю, що в нашу сторону рішення точно не буде. Він не лояльний до України однозначно. Так, це однозначно. І тому така поведінка його для мене не є новиною. Тобто, можливо, десь треба було це розуміти і тренер, який виводив нашу спортсменку, mm-hmm. і десь все-таки пояснити їй поменше таких моментів, де тебе можна покарати. Тобто, mm-hmm. де тебе можна на цьому пілувати. Ну, але це вже ми, ну, зі сторони, знаєте, як це в Шекспіра, кожен мені себе стратегом відіє бой зі сторони. Знаєш, ну, там на татамі це все трошки інакше виглядає. І я думаю, що цей суддя заслужив ще більше такого напруження, до свого відношення після цієї дії. Ну, судді ж теж не ідіоти, вони ж розуміють, чим викликана така поведінка іранського судді. Відверто він, ну так, можливо, це не на камеру сказано, але відверто він гімнюком, скажімо так, по відношенню до наших спортсменів був завжди. Так, тобто це, а зараз особливо. Зараз особливо, воно так в гострій формі і відповідно це все ще досить нормально набрала певного розголосу, тому що там його в певні всякі різні фотографії ходили по всіх суддях і так далі, тому подібне. Внутрішню ситуацію однозначно, що це все напружило, його дискваліфікували наразі, далі його доля невідома, ну але знаючи, як це все відбувається в ну, це десь не перший раз його вже ловлять на цьому, ну тобто там були, по-моєму, ще якісь моменти, що була загроза його дискваліфікації. Ну, рік чи два назад. Але то таке. Друга ситуація, яка відбулася на чемпіонаті світу, це я відношу цю ситуацію, як я вже говорив, це президенту федерації. Це я відношу до цього як до репутаційних втрат, власне, для нашої федерації. Оця от ситуація з бейджиками, з підробленими бейджиками, зловленими з підробленими бейджиками і так далі. Що про це думаєте? Я в шоці. Коли я перший раз це знав, я знав це у Львові на зборах спортивного комітету, я спочатку не повірив, що таке можливо в принципі. Тобто, якщо підходити з точки зору юриспруденції, це злочин, який готувався наперед. Тобто це обтяжуючі обставини. Обтяжуючі обставини. Тут треба робити розслідування. Не засильно. Ну, а так і є. Тобто, хто це придумав, хто це робив, хто є автором, хто є ініціатором. Є конкретні імена, хто придумав. Так, і плюс до того, це вийшло, по-моєму, ще певне продовження ще на чемпіонаті України. Тобто, Ну, не мені важко пояснити з точки зору тренера, який ну, досвідчений. Там, ми досвідчені тренера в Україні. Є ряд тренерів достойних, досвідчених, які роблять собі кар'єру чесно. Тобто ми атестуємося, ми здаємо іспити, ми показуємо результат і ми розуміємо, чого це коштує. І коли я побачив, що є люди, які хочуть, так скажемо, трохи нечесно це так. Це зробити, і тим більше, що вони не записались на ліцензійний семінар і на екзамен. Тобто, виходить, тут, в нас вже. Ну, навіть на світі, там на ж світі. Можна було здавати, ну, здавати на ліцензію. Вони цього не зробили. Тобто, це взагалі, з точки зору тренерської етики, це абсурдна ситуація. І неповага до всіх. Добре, а як нам з цієї ситуації от виходити? Ну, я написав свої побажання, скажімо, не знаю, як Микола Сироковський там прийме їх чи не прийме. Я можу навіть озвучити всі побажання, які я написав. Ну, але що ви, наприклад, що? Я написав, перше, знаєш, який найкращий удар в карате? Удар по кишені. То не тільки в карате? Ну, в загальному. Так. І, відповідно, зараз оці когорті провідних тренерів, які опустились до такого рівня, молодих їх тренерів, там. Оштрафувати на половину тренерської ліцензії – це 150 швейцарських франків. А в наступні ввести правило – 300 швейцарських франків штраф. Тобто ціна тренерської ліцензії.
Ну так, я вважаю, що це... А далі там догани, звичайно, те само собою. Тобто по федерації, там інші... А не здається вам, що, в принципі, ми маємо конкретно визначити тих людей, хто може виводити спортсменів на офіційних турнірах, і на цьому цю лавку закрити, скажімо так? Ну тут такі... Якщо тренер має ліцензію офіційну, тобто так, він візьмет, він може виводити. Може виводити. Може. То все, ну, все-таки різні спортсмени є. Тим більше на молодіжних чемпіонатах. Так, я погоджую, що то дуже цікаво. І це, на, ну, дорослих так само, там є свої моменти. Ні, ну це питання однозначно треба. Це для тих людей, хто, скажімо, ну, скажімо, ті штуку цю зробив, це буде хорошим уроком. Ну, всі ми робимо якісь помилки, я не думаю, що то аж щось таке дуже там серйозне, хоча ситуація серйозна, так? Ну, вона б не була, можливо, серйозна, якби це не було викрито. Ну так, ну будь-які злочини. Тобто, якщо ми знали про це, ну давай говорити так з точки зору репутаційної позиції. Ну, я ж казав, це втрати. Так, якщо б вони приїхали, і ми знаємо, що вони б це робили, але це не було викрито. Ну, ай-яй-яй, тихенько все, але ми знаємо, що це було викрито. Ну, так, тобто, один з тренерів, увага була та, один з тренерів був спійманий. Давай вже так продовжу вести цю розмову до кінця, щоб хто не в темі, щоб розуміли це, що один з тренерів, фамілію кого ми не називаємо, але це авторитетний спортсмен, здається, так? Я правильно розумію ситуацію? Ну, напевно. Був спійманий на тому, що в нього був такий бейджик. І, відповідно, в подальшому це прийшлось... пані Олі вислуховувати там думки Ескаланте і так далі. І добре, що вони так повелися, що попередженням закінчилось. А уяви собі, якби дійсно ліцензії позабирали в тих, кого є ліцензії? Ну так, і це могло би бути. Могло би бути, спокійно. Ну, будемо мати надію, що в майбутньому це все не буде. Єдине ще один по чемпіонату світу питання. От, не здається вам, що в цього разу була така, скажімо, прогавина, власне, того, що ніхто не поїхав зі старших, мається на увазі, з президентів федерації, віце-президентів федерації, там, умовно кажучи, з тих тренерів, там, навіть тренер там, національної збірної старший, там, ви, я, там, ніхто не поїхав, і от ми дійсно молодих лишили. Ти хочеш сказати, що пастухи не поїхали. Я правильно розумію твій педагогічний такий аспект цієї проблеми? Ні, ну це таке, я б не хотів би себе, скажімо, з тим словом асоціювати, але якщо комусь подобається, то можна. Ні, старші, не пастухи, там, старші. Ті, хто це, ті, скажімо, які мають так більший досвід. Антон Лоренович, я не хочу ображати оцю молодь, але по цій ситуації пастухи і потрібні з кнутом, виходить. Получається, ще потрібні. Хороше слово, що ще потрібні. Потрібні трошечки, але дуже хотілося б, власне, знаєте, ми ж вроді би вже все, ну, багато чого зробили, да, для цього виду спорту. Нам би хотілося б якось відійти на другий план, давши можливість молодим рухатись далі. Ну, це правильно, це ж так мало би бути. Та й ми і не можемо все охопити, ну, по великому рахунку. Ми і не хочемо все охоплювати. Ми не хочемо все охоплювати. І тому нам би дуже хотілося б, звичайно, щоб більш відповідальніше ставились до цих процесів, тому що насправді, ну, скажімо так, цей наш проект, він такий внутрішній, тому ми можемо про всяку проблематику тут поговорити, ну, назовні не буде виливатися, але я вважаю, що такі ситуації навіть всередині самої організації треба проговорювати, щоб вони не були. Тобто пальцем всім помахали, сказали, що в майбутньому, будь ласка, таких речей не робити, тому що ми з повагою відносимося до всіх, і в тому числі до молодих тренерів, які готують зараз вже хороших, якісних спортсменів. Але однозначно, що такі моменти мусять бути покарані, і в майбутньому, щоб просто таких ситуацій вже не мали місця і так далі. Тому тут така ситуація. І в майбутньому, я думаю, що треба все-таки і президента федерації, або особу, яка є уповноваженою, відряджати такі форми для того, щоб, скажімо, навіть такі от теми з суддівством, щоб нас, скажімо, менше ображали в таких ситуаціях, тому що це все захист і, ну, спортивний результат, це комплексна річ. Ну, якраз українська збірна на цих змаганнях зустрілася цими двома явищами, які, ну, для нас були такі не характерні, але вони сталися, і відповідно треба бути до них готовими. Ну, будемо готові в майбутньому. Думаю, що всі люди розумні приймуть певні рішення. Далі. Чемпіонат України. Пройшов у нас минулого тижня чемпіонат України. Скажу, мені дуже сподобалось. Але хотів би почути вашу думку стосовно чемпіонату України, особливо там таких от питань. От почнемо з рівня організації самих змагань. Чи достатньо він був? Тому що, ну, ми, як організатори, бачимо якісь там пробіли, які ми хочемо, скажімо, в майбутньому закрити, зробити його ще кращим. От ваша суб'єктивна думка.
Ну, якщо підходити з точки зору оцінювання будь-якого спортивного заходу, ми розуміємо, що тут є чотири складових основних частини. Угу. Перше – це організаційно, друге – це суддівство, третє – спортивне, і четверте – це тренерська робота. Угу. То будь-який чемпіонат, змагання можна оцінювати з тих чотирьох аспектів. Якщо брати організаційний, я рахую, що змагання пройшли на дуже високому рівні. Угу. От, тобто були, я от спілкувався з багатьма і тренерами, і спортсменами. Вони просто були вражені, що от в таких умовах, ну, насправді війни, от можна організувати так змагання і провести на такому високому рівні. Тобто, по суті, ніяких накладок, ну, тривоги є тривоги, ми нікуди від того не дінемось. Практично було, навіть там по часових параметрах, можливо, деколи вдавалося чуть раніше закінчити, ніж це було заплановано. Звичайно, що потім почали чуть-чуть проявлятися моменти, вони не є такими визначальними, ну, хоча як сказати, останній, який я назву, може бути трошки такий не дуже. Перший момент – те, що на деяких категоріях не повні виходили спортсмени нагородження. Тобто, мені таке говорили. Це один раз було. Да, щось таке було. Тобто, бажано все-таки, щоб на такі змагання це представництво було. Можна, це не до організаторів. Ні. Це якраз до тренерів, щоб вони розуміли. На рахунок цього, я вам чесно скажу, в середині організаційного комітету виник скандал. Чому? Тому що дехто з тренерів, так само не будемо називати відомих тренерів цей, вирішили, що комусь треба кудись їхати і треба забрати там медаль і так далі. Я категорично проти таких моментів. Чому? Тому що ми мусимо привчати всіх до спортивної культури. Як людина виходить на цей п'єдестал, ну, все правильно. Щоб всі виходили, щоб все гарно було організовано зі своєї сторони. Тому, чесно кажучи, були моменти, але ми ті моменти старались цей. Ну і були моменти, де люди там і за травми не могли вийти. Тобто, ну, тут так само можемо про це говорити. Але загалом, мені здається, що цю власне спортивну культуру ми маємо витягувати на рівень. Я сам особисто, тренери. Я сам особисто слідкував, бо це була зона моєї відповідальності за саме нагородження, я звідти не відходив, і я навіть одну дівчинку, теж не буду казати звідки, я попросив її там зняти бейджик, зняти там непонятно якийсь пояс на ній був вдіти і так далі. Тобто люди ще й не знають, як виходити в принципі на це нагородження. Mm-hmm. Можливо, перший раз в житті, не знаю. Але, ну, до речі, воно... це можна було б обговорити офіційно. Культура має бути цього всього. Я вважаю, от ви перед тим ще проводили тренерський семінар. Я вважаю, що такі от речі ми мусимо так само там теж проговорювати, вчити, власне, тренерів. От я хотів би ще, до речі, відійти чуть від змагань, от про тренерські семінари. Да? Розкажіть, будь ласка, тут от нас, чи скільки тренерів було, скільки спеціалісти ті, яких ви туди залучаєте, наскільки вони є важливими, скажімо, для цього всього процесу. Бо насправді будь-який процес в нашому виді спорту, та в принципі спорту, він починається з тренера. Да? І ну, це важливо, це важливі дуже речі. І от розкажіть чуть про семінари, і може там якраз зачепимо якраз ту спортивну культуру, яку ми семінар, це традиційний наш семінар, який ми проводимо регулярно, переважно перед чемпіонатами України і Кубком України. Тобто, ну, раніше він є ліцензійний в нас, да? Так. Це для того, щоб отримати ліцензію, тренер має пройти третю категорію, базову, він має пройти ось цей семінар. Було більше 50 чоловік, по-моєму, 51 там, чи 52, я не пам'ятаю точно. Ну, в принципі, непогано контингент, тому що сам приїхати зараз на ці змагання, дозволити собі до це. До турніру там. Так, причому були з різних регіонів. Ну, і з точки зору навіть відношення до цього семінару, я був здивований, тому що тільки пішла ця інформація, мені зразу почали скидати, заявлятись на цей семінар, тобто люди почали скидати свою заявочку, і все було нормально. Я довго думав, яку робити програму, ну, для розуміння, що переважно я дзвоню деяких тренерів і питаю, що вони хочуть почути. Тобто я не просто так роблю, що от я собі придумав щось, і от я починаю там запрошувати. Мені там говорять, переважно, от ми хочемо це почути, це почути. І відповідно, вже на основі таких побажань і свого бачення я вже розробляю програму і там включив от, по суддівству, перша тема, друга тема по психології, але, на жаль, Олександр Нігатуров не зміг приїхати, в нього була цікава тема.
І його замінив на Олександра Тонкошкури, який досить цікаво, як на мою думку, от розповів про актуальні проблеми і тенденції розвитку карате вже після із чемпіонату світу і після всесвітніх ігор. Він так досить цікаво. Ні, ну, Саша, у нас так, він досить цікаво розповів, для тренерів було цікаво. В мене тематика була по фізичній підготовці основи, але з точки зору педагогічної майстерності тренера. Тобто я не брав характеристику, там, що таке швидкість карате, це вже, ну, накатана тема, а в тому, як тренер має підходити до фізичної підготовки в нашому виді спорту. Тобто, які основи тренерської майстерності, як він має розбиратися в спортивній фізіології, в анатомії, біохімії, теорії, методиці карате, як це впливає, які фактори є визначальними, тобто, якщо ти йдеш, переходиш до фізичної підготовки, що ти маєш знати, коли ти починаєш займатися фізичною підготовкою. Що розуміння фізичної підготовки – це результат спортсмена і здоров'я спортсмена. Оцих два аспекти тренер має вирішувати. І Таня Куртян, вона вже зупинилася більше на таких вікових особливостях от побудови тренувального процесу. Знову, що потрібно якраз саме для тренерів-початківців. Тобто ті, які ну, мають тренерський досвід, але їм потрібно ще теоретичні знання для того, щоб далі рухатись вперед. І це. Ну і судячи по реакції тренерів, досить позитивно вони відреагували на виступи. Супер, такі штуки треба робити. Я кажу, хотів би, щоб побільше. Я сам особисто наступний раз обов'язково буду, бо просто цей раз були зайняті організаційними моментами. Тому що я вважаю, що ті знання, навіть якими ми володіємо, ми мусимо все одно їх обновлювати. І все одно щось забуваємо там постійно. Тому що погляд тренера, він замилюється. Він просто замилюється, і відповідно, коли ти приходиш, і ніби та сама тема, ти вже її чув 10 разів, але просто інший ракурс. Зовсім інша, скажімо, точка зору на цю проблематику. От, нам іноді потрібна інша думка для того, щоб розвиватися, прислухатись не, не блокувати її, проаналізувати. Це ті, хто розбирається, дехто в нас є великі, які тими процесами не займаються, але то вже таке. А як оцінюєте взагалі роботу тренерів на чемпіонаті України? Оце інше, трошки мене вже випереджує. Ну, я ще не закінчу організаційний момент. Великий недолік. Тобто тут я рахую, що якщо по п'ятибальній системі, то оцінка самої організації, ну, тверда п'ятірка, накладок немає, немає там, скажімо, моментів, які були там конфліктними, які впливали на організацію. Великий недолік полягає в тому, що трансляція не збережена в YouTube. Пояснюю чому. Тому що наші тренера розслабились, і вони знають, що навіть не треба робити відеозйомку, тому що це все потім буде в YouTube. І мені вже дзвонили пару тренерів, Орестовича, що нема в YouTube збережена трансляція. Я кажу, немає, я сам хотів подивитися, нема збереженої трансляції. Але ми над цим попрацюємо, я думаю, що... І от оцей момент такий, чисто такі речі треба робити, тому що дійсно потім тренера дивляться поєдинки, навіть інший ракурс, тому що навіть камера, якщо є, я з одного ракурсу знімаю, а тут інший ракурс виходить, і вже аналітика поєдинку в тренерів, ну, які над тим працюють, звичайно, воно зовсім інакше. Ну, взагалі в нас ідея трошки інша була, бо ми з трансляцією плану взагалі там ще й великий скрін, і щоб відеорежисер вибирав ще й найкращі моменти. Просто зараз час війни, просто елементарно в нас на це не вистачило фінансів, ті, які ми там планували колись. Тому то таке. Я думаю, що ми ще до того доберемося. Ну, то тобто, однозначно визначно. Це тренерська робота. От як ви оцінюєте тренерів? Знов починається болюча тема, яка, я думаю, що має продовження ще після світу, тому що, я так зрозумів, деякі тренери не зрозуміли, що сталося. І в загальному робота тренерів покращилась, вона стала більш професійнішою. Так, тобто, я знаєш, я от люблю деколи, от мені цікаво, я за багатьма тренерами слідкую, вони просто цього не знають. Я можу підійти ззаді і слухати, як вони тестують своїм спортсменом, секундуючи. І що він говорить, як формулює свої команди, чи в нього паніка, чи він контролює ситуацію. І в мене так вкладається думка про батьків. То буває так, що в мене про нього хороша думка, а я прийшов послухав пару разів і розумію, що не вистачає проблеми. Проблеми, да. І навпаки. Тобто такий тихоні, уваги не звертаєш, а підходиш, послухаєш. Грамотний чувак. Ну так. Тобто, да, в нього чогось там високого рівня, ну, не вистачає, але чисто він викладає свої думки, він контролює спортсмена. От для всього, для широкого загалу. А от на вашу думку, що саме має підказувати тренер під час поєдинку? Ми відволікаємося. Ми зараз так залізимо, да? Ми залізимо зараз такі. Мені просто цікаво, тому що ну насправді я от ну що я слухаю, кожен по-різному. От да, дехто якийсь тактичний, дехто взагалі веде спортсмена як джойстик. Я тобі скажу таку одну річ. Так. Є регіональні відмінності. Але львівські тренера, вони ж чітко визначені, що це львівські тренера. Чи в нас просто це поширене, чи просто ми маємо якісь спільні такі, чи там десь може інфіз впливає, тому що багато студентів є.
вони грамотно і зрозуміло викладають от, свою думку. Mm-hmm. От є, звичайно, регіони, де це слабше. Ще й українською мовою. Так, ще й українською мовою, де просто немає такого професійного підходу, і ну, набір слів, і так далі. Тут в цьому плані, от я кажу, я походив, послухав, рівень піднявся дуже сильно. Uh-huh. От тут треба віддати належне. Я пам'ятаєш, ми коли збирався, я казав, що українські тренера молоді, от, по-моєму, після студентів чи uh-huh. коли, що от, український контингент тренерів дуже сильний. І напевно найсильніший на сильніший в Європі. Так, ну після світу говорили. Мене трошки змінилася ця думка. Понятик. Але сікаку отримати тренеру на змаганнях. Дей, Орестович, блін, я теж отримав його колись. Ну, все одно, розумієш, теж якось треба умудритися. Сара, і другий момент, який все-таки мені не подобається, це реакція, знову ж, молодих тренерів на дії суддів. Угу. Ну, ми всі розуміємо, що судді смертні. Та всі ми люди. І ми нічого не змінимо такої реакції, ми тільки вплинемо на свій імідж. Тим, що покажемо своєю поведінкою. Я часом це теж зрозумів. Да. Тому це така ситуація. Ще одну таку річ. От щоб нам навчити тренерів правильно сидіти в коучбоксах, не ну, витягувати до чого туди веду, руки, та, не вискакувати, а спокійно собі сидіти. Це, я так само тому вчився. Що чесно, теж, то воно ж все емоційно досить. Ну, є різні такі. Але це, ви знаєте, це впливає на загальну картинку і на все. І це тому що йде трансляція. Тому, навіть що йде трансляція, тобто дивляться на це зі сторони. І це також не дуже хороший момент. Я раджу багатьом тренерам, я такий простий педагогічний прийом. Якщо ти махаєш руками, там кладеш. Сядь на них, так? Ні. Візьми щось в руки, планшет, ручку, просто тримай щось в руках, це тобі дозволить руки чимось зайняти. І відповідно ти вже не будеш. Ну, таке... Як психотерапевт вже. Так, проста дія. Я, наприклад, беру планшет. Якщо хтось бачить, я завжди з чимось виходжу, у мене в руках планшет. Кожного така маленька порада. Ну, але тут порада для тренерів. Будь ласка, сидіть чемно в коуч-боксах, бо це так само. Складає про вас певну думку і в суддів, і всіх представників даного процесу. Тому що ви, приклад, ви маєте себе вести відповідно нормально, тому треба вчитися. Ну, є певні технології поведінки тренера на татамі. Тобто це визначено на міжнародний стандарт. От, дійсно, закладатися, да, там, спиратися взагалі. Навіть, ну, ти ж пам'ятаєш, коли заходиш, сідаєш в бокс, і там, наприклад, don't touch me. Да. Тобто от, деякі організатори навіть спеціально, ну, просто спортсмени цього не бачать, це бачать тільки тренери. Mm-hmm. Коли вони сідають в бокс, і така напис переді, don't touch me. Mm-hmm. Тобто, і ти зразу стоп, все, руки при собі, і вже можна дійсно так писати там, на українські змагання. Можливо. Ну, менше з тим, є певні моменти, але ми мусимо ті моменти підкоригувати. Рівень конкуренції. Що високий. Да. Тобто кожній категорії вам сподобалось? Да, чи... все поєдинки супер. Взагалі динаміка, конкуренції збільшується від чемпіонату до чемпіонату, і це треба відзначити. І це тільки от мене насправді тішить, тому що рівень спортсменів піднімається. І зараз от навіть будь-які категорії, от зараз з'являється, на мою думку, престиж чемпіона України. Незвичайно да, важко зараз стати чемпіоном України. Це, да, це дійсно крута. От воно якось знівельовано трошечки було, знаєте, там, що таке Україна, от там я далі фокусуюся. А зараз йди попробуй Україну виграти. Я тобі скажу більше, що ще більше буде конкуренція, коли наступного року, я так думаю, це старе покоління точно вже піде. Угу. От вони закінчать свої виступи. І після цього динамічка чемпіонати шепіна. України будуть просто бомбезні. Я поясню, чому. Тому що ця вікова категорія ще тримає своїми досягненнями, не пускає молодь за рахунок своїх досягнень. Так. І вони не можуть зайти, вони б'ються як, ну, як риба об лід, тому що там рейтинг вищий, там медалі на світі і так далі. Тобто ну, вони не переб'ють, ну так, по великому рахунку. І вони це розуміють. Але коли воно піде, а там вже всі рівні практично, там не буде таких великих розривів в більшості категорій. Там же, ну скажімо, хто виграє, той виграє, хто сильніший, той сильніший. І отут почнеться дуже жорстка, дуже конкурентна, але я рахую, якісна робота вже всередині української команди. New Generation туди зайде вже, таке зовсім інше покоління. Ну і просто хочеться побажати все-таки, щоб це New Generation переплюнуло ці результати. Це теперішнє покоління, воно ще втикається в тих, розумієте? Ті не йдуть, бо багато хто насправді не знають, як себе далі вести без карате.
Розумієте? Їх ще це трошечки тримає. Ну, стримо, да, плюс вони все життя ще... віддати, да. Я перепрошую. Да, да. Плюс фокус собі ставлять, що, ну, ладно, що там європейські ігри останні чемпіонат світу, і все. І все, і після того закінчить. Ну, то таке, то їхня справа особиста, ми... Ну, і вони заслужили це. Ну, давай ми так. З повагою відносимося до будь-якого результату, з повагою відносимося до кожного спортсмена. Ну, але завершити кар'єру – це дійсно майстерні, сини всі вміють вчасно це зробити, тому то така ситуація. Але рівень конкуренції класний, рівень конкуренції хороший. І я хочу сказати, перш за все, дякую всім тренерам, про яких ми сьогодні трошечки критикували, звичайно. Але це їхня робота. І дійсно, рівень дуже хороший. І ми тішимося з того, що чемпіонат України зараз виграти максимально важко. Важко. Навіть медаль взяти, я перепрошую, не то, що виграти. Медаль зараз взяти. Люди радіють бронзовій нагороді. Я там чув скільки. От, мій бронзовому фіналі. Тобто це вже як на чемпіонаті Європи. Знаєш, попасти в бронзовий фінал, це рахується за десятки. Як вам медалі, до речі, наш? Ні, ну, актуально. Ну, це, чесно кажучи, виникла в мене така ідея. Це моя ідея, бо я думаю, все одно, ті хлопці, це дійсно провідні тренери, в першу чергу. Це ті тренери, яких ми всі поважаємо, тому що вони певну роботу роблять. Ну і, по-друге, це ті люди, які на сьогоднішній момент не можуть бути з нами на чемпіонаті, вони боронять нашу країну, і я впевнений, що колись ця війна закінчиться. Таким чином вони присутні разом з нами. І вони присутні разом з нами, і вони заставляють молоде покоління, тим самим ми виховуємо молоде покоління, щоб вони пам'ятали, що такі і люди. І більше того, володарі цих медалей – це будуть медалі часів війни. Да, дай Бог, щоб воно закінчилось наступного року, вже наступний чемпіонат буде в мирний час. Ці медалі це буде мати колосальну ціну і таку моральну цінність певною мірою. 100%. Орестович, стосовно суддівства, як оцінювати? Бо в нас, в принципі, де-факто суддівськими всіма справами займалась Олівєнів вже там протягом там трьох останніх років, напевно, так активно вже прям всі семінари і так далі. Зараз же вона там голова суддівського комітету федерації. От що скажете взагалі по українських суддях, якого вони рівня зараз? Бо раніше судді дуже відставали від рівня спортсменів. Що зараз? Відстають. Відстають ще до сих пір? Відстають до сих пір. І я можу пояснити це з точки зору, ну, своєї викладача університету, там, ну, спеціаліста в карате. Справа в тому, що оцінка бойових дій в поєдинку, ми говоримо про комітет, вона відбувається на двох основних рівнях. Це відчуття моменту суддею і точність попадання. Ідеальний суддя – це той, який вловлює момент і оцінює правильну точку попадання. Неідеальний суддя – це який просто відчуває момент, але вже не звертає на точку попадання і зразу викидає пропорцію. Тому що на його думку таймінг і все, і він зразу викидає, хоча закінчення удару він не бачить. І дуже часто ми що можемо бачити, що попадання немає, але вже на іпон, а його підтримали там, і відповідно це. Ну і взагалі поганий суддя, який і на момент не звертає уваги, і на попадання не звертає уваги. У нас і пару ще суддів таких, що і ще й реакція в них така. Ну я про що говорю, тобто які просто... Я би ще не реакцію перевіряв, до речі. Да. І тут дуже важливий момент з точки зору методики підготовки суддів. От мені здається, що треба міняти методику підготовки суддів, відходити, ну як, давати там екзамен теоретичний, цей. Відходити від стандартів? Якраз проганяти їх от в цих ситуаціях, щоб вони розуміли, що це ціна балу, це за рахунок їхньої помилки. Слабший спортсмен виграє сильнішого, тобто не найкращий стає переможцем. Ну, такого не має бути, бо це парадокс правил. Да, у нас раніше, знаєте, як дехто говорив, що тільки в карате слабий може виграти сильнішого за рахунок правил. Так. Ну, в жодного виду спорту нема такого. Ну, але це і для міжнародних рівнів теж, ми ж розуміємо, теж це поширене. Ну, але ми, якщо говоримо про українське карате, нам тут простіше щось поміняти. Мені здається, що треба в тому плані якраз трошки міняти от керівництво суддівського комітету, додавати оцей аспект. Щоб судді над цим працювали, щоб вони розуміли, що ви маєте ці два моменти, відчуття моменту, тобто таймінг, дистанція і точність попадання, об'єднувати свій жест. Ну, це кропітка робота не одного року. Я думаю, що це якщо потихеньку. Зараз ж тим більше такий досить нехороший період зміни правил, ну, фактичний. Да? От ми говоримо про зміну, про джойстики, да, про більший вплив рефері на то все. Як би ми не говорили, що в принципі, ну, ми ж всі візуали, да, ми візуалізуємо ті зміни. Ну, я, наприклад, в своїй голові думаю, ви так само. І ми розуміємо, що в принципі нічого не зміниться.
Але я зміниться багато. Я зразу кажу, зміниться дуже багато чого, і це дуже вплине на тренувальний процес. Та, бо та. Правила формують тренувальний процес. Правила підбір вправ це, і так далі. Це, до речі, мали б чуть-чуть так зарядити. Це теж тема, що з наступного року міняються правила змагань в комітет. Та. І ми маємо бути готовими до цього. Тобто ми розуміємо, що рефері буде мати надважливі права в ході ведення поєдинку. Тобто це буде політизація однозначно. Ми будемо залежати, і тренера, і спортсмена від рішення однієї людини, яка буде сама приймати рішення вже. Я вас переб'ю. А як, на вашу думку, от в українському суддівстві є політика? Є. Є? Звичайно, що є. А от на яку сторону воно більше це? Куди воно більше переламує? Так, щоб без всяких моментів. Тобто ми тягнемо на Львів, чи типу, хтось тягне там на Одесу, чи хтось тягне на Київ? От ні, не в тому плані політика. Особистісно. Особистісна. Тобто як суддя, конкретний суддя відноситься до того тренера, який сидить. От так може бути, так? Оце однозначно. Тобто глобальних речей нема, просто індивідуальні якісь такі моменти. Я тобі скажу чому. Тому що політично всі січуть зразу. Всі зразу просічують. Ну це буде видно. Да. Це тобто це небезпечно. І тому так стараються. І тим більше одесити на студії одеситів, та цей момент регулюється. А от особистості стосунки між різними суддями з конкретним тренером, оце є. Ага. Я це точно можу сказати, що сидить суддя і сидить тренер, з яким вони симпатики. Симпатики. Так, і відповідно він може не підняти на бал. Тобто, якщо ж ніхто не зобов'язує там кинути той самий іпон, коли один підняв, скажімо, сторони. Тобто такі речі є. То це я можу сказати. Неможливо, бо я так спостерігав в загальному. Мені було цікаво, я цей чемпіонат власне приділяв суддівству. Я от дивився, знаєте, хто з ким дружить, хто з ким це. У мене там є такий один суддя. З Чернівецька, який там блудив з одного клубу в другий. Я знаю, з ким він дружить, і він коли сідає на стільчик, то він відповідно заряджає тим, з ким він там товаришує і так далі. Але це життєві такі речі. Тобто тут така ситуація, як ти будеш. Це на суб'єктивний вид спорту. Я погоджуюся, але просто я, наприклад, не розумію, як можна ті моменти повністю забрати, чи можна їх повністю забрати. Я думаю, що політика все одно буде присутня в тих до того моментів. Треба відносити з розумінням і знати, що такі є речі, були, є і будуть. Вони, судді це не роботи які, у них завжди буде таке відношення. А в мене, знаєте, що така думка, я, можливо, там хтось на мене образиться, не знаю, але там вже не звикати. Що є сильні судді, наприклад, є львівські, да? Сильні судді є одеські, да? Умовно кажучи. І коли зустрічається, більшість конкуренції складає, да? Зараз вже Чернівці трошки в'язуються, там Київ в'язується. Трошки, але добре. Да, добре в'язуються, да, скажімо це. Але раніше це так було, Львів і Одеса. Львів-Одеса. Да? Львів-Одеса, ми постійно там боролись. І виходить, що не львівські, не одеські ті поєдинки не обслуговують. Обслуговують інші судді. І власне, тоді розпочалася боротьба за цей інший контингент суддів, щоб вони, скажімо, були більш чи менш лояльні до того чи іншого спортсмена. Це робота тренерів. Багато тренерів в тому плані працюють, там посміхнутися, там пожати руку. Так, ми це знаємо. Це ж все нормально. Ті всі моменти це. Але ми тут ніяк не врегулюємо ті всі. Ніяк. Тут просто треба бути на голову вище від свого суперника, щоб ніяких претензій не. А що ви скажете ще, знаєте, про оце скажімо, феномен не феномен, але ні для кого не секрет, що раніше там в Чернівцях, наприклад, було багато клубів, да, і якби цей, а тепер там якби один є домінант, да, такий, абсолютний, в принципі, домінант, да, який, в принципі, все позбирав, що було в Чернівцях, від тих, хто там поуходили, да, і зараз це досить, досить непоганий, потужний клуб. Вони, звичайно, ще не є там такого там рівня там топ-топ-топ, але вже близько до того підбираються. І що взагалі скажете про їхню там систематику? Грамотна роботи? Політика. Мені здається, що вони політично дуже грамотно працюють, правда? Треба віддати Андрію і Саші, треба віддати належне, я їх дуже давно знаю. Вони в парі ще працюють. Так, я знаю, як вони ще починали працювати. Навіть розкажу таку історію, що коли я летів з Баку з європейських ігор. З тих перших. Так, я включаю телефон, перший дзвінок, до мене дзвонить Саша Пікун, Йорстович. Вітаю, ми хочемо вас бачити на семінарі в себе. Тобто, і так далі. Тобто вони працювали в різних напрямках. Вони там запрошували, я їздив, інші тренера їздили, спортсмени приїжджали. Був постійний накопичений інформації, вони для себе вибирали шлях, куди вони мають рухатись, тобто в якому напрямку. Тобто, в принципі, те, що ці хлопці, треба віддати їм належне, в них стратегічне мислення. Тобто, в них не тактичне мислення. От виграти чемпіонат України, це тактичне мислення. Так, це а поставити клуб
на потужний рівень і боротися на перспективі там взагалі за домінування в регіоні, оце вже стратегічне мислення. Ну, мені здається, в регіоні то вже трошки знову я сказав так. Мені здається, що вони конкретні домінанти вже там. Але це дуже грамотно зроблено. Але на загальноукраїнський рівень, то вони молодці. От я їхній ріст бачу дуже потужний. Мені здається, трошки втратив Київ, мається на увазі, ну і через ті всі дії, да? І те, що Максима Петровича нема, теж мені здається, що трошечки все одно їм валять. Ну, легше би було з Максимом. Ну, хоча так, там є якісні тренери. Там да, є і цей Харків. Ну, за Харків мені взагалі образило, тому що ну, Харків, мені здавалося, що він тільки починав підніматись. І знов, ну, там для того, щоб відновити те, що було, це досить роки. Важко. Роки будуть. Ну і, до речі, що говорити про українське карате, ми зараз трошки в ейфорії, але хочу поговорити, що у нас через роки буде спад. От якраз от наслідки цієї війни, коли повиїжджали спортсмени, от багато 10, 11, 12, 13 років вони виїхали, тобто ми їх більше не побачимо. Поки що ми ще тримаємося на тих старших, які практично залишились, тобто вони залишились в Україні, вони зараз вступають. Але потім, через, ну я не можу сказати, через скільки років, це можна прорахувати, але так попередньо, мене через 3 роки ми будемо відчувати спад і нехватку в кадрах якісних, які виїхали за кордон, і вони будуть виступати там за закордонні клуби. Ну, я бачу в українському карате все одно велику перспективу в тих людях, які є, і я думаю, що буде в нас все гаразд. Єдине, що на мою суб'єктивну думку, я вважаю завжди, от знаєте, ми збори федерації провели в міській раді в великій сесійній залі. Організували гарно чемпіонат, гарно прийняли, гарно це. Я вважаю, що оті от моменти мені хочеться, от як спортивного функціонера, щоб ми рівень такий витримували завжди, щоб от ми собі взяли якусь певну планку, тому що це рівень сприйняття інших людей, це рівень сприйняття виду спорту, і якщо ми люди з великими амбіціями, то ми мусимо собі виставляти і якісь такі значні цілі. Тому я думаю, що з цим турніром Львівська федерація, Львів, справився, навіть скажу глобальніше, Українська федерація карате, тому що там було дуже багато членів процесу, скажімо так. І наступний чемпіонат України. От давайте помріємо. Де би ви хотіли його провести? Ну, ми ж знаємо зараз те, що робиться на цьому УФК у Фейсбуці. Кожен із своєї рекомендації. Я скинув свою пропозицію пану Кондаря, що дорослий чемпіонат має бути в Сімферополі, по-моєму, молодіжний чемпіонат в Донецьку, клубний чемпіонат в Львові, а Кубок України в Маріуполі. Ні, ну ви так зробили, щоб об'єднати всіх докупи. Там, це. А якщо реалістично, от реально реалістично, тому що нам, в принципі, теж треба розширювати географію. Я вважаю, що не треба проводити тільки в тих містах, от в якихось цей. Ну, але там має бути зал, там має бути зали бомбосховищ. Ми ж не знаємо, що буде наступний рік. Так. Не всі зали можуть цим похвастатися, і не всі організатори можуть цим похвалитись. Ну, як на мене, якщо буде мирний рік наступний, Київ. В Києві. Київ. Столиця. Це столиця. Це має бути такий чемпіонат, от, який покаже, що ми виграли. Ну, столиця, готуйтесь. Так, ви це має бути в Києві. Не гірше, ніж у Львові. Тому вперед. Ну, навіть краще. Навіть краще, тому що ми йдемо вперед. Так. А далі вже, звичайно, що хочеться вже через рік, коли там трошки ці регіони, які підтягнуться, тому що ну, ми ж чудово розуміємо, що в Харкові робиться, що в інших, організувати все-таки на цій території, яка визволена. Ну так, це стратегічно буде важливо. Україна однозначно переможе. Дякую всім за те, що нас дивились. Це про карате, спеціально про українське карате, суб'єктивна думка про українське карате. До зустрічі. Ну, і готуйтесь до наступного сезону, тому що наступний рік і важливий, і він буде трошки відрізнятися від всіх попередніх. Однозначно. Ігор Рестовичу, дякую за співбесіду і дякую за запрошення. Щасливо.